Так, всім привіт. Хочу вам показати привіз сонечку, свою вирощену, свою розсаду. Це рюген. Я її посадив десь на початку червня, після того, як забрав розсаду оцю помідори, перець, баклажани забрав садити, посадив, посіяв цю сонечку. І отака вона на кінець вересня. Отака вона виросла. Отака рюген. Це перша партія. Трошки посаджу зараз, покажу, що я додаю. І цей. Бо, знаєте, дуже багато на базарі, то дуже дорого хочуть за цю сонечку. А це купив пакетик насіння. Дешево, мені здається, 10 гривень чи що. Пакетик насіння і її повно виходить. Дуже поставлю відео в верхньому правому кутку, як я сіяв. Як її розсаджував, можете подивитися. Хто хоче сонечок багато собі любить, може спокійно купити насіння і посадити. І це. І буде супер сонечка. Так, прийшов садити суницю. Підготував землю, вже підготував ямки. Хочу показати. Може, хто не знає, знаєте, всяке буває. І це хочу людям показати. І хочу вам показати гриби, які в нас виросли. Тут у нас рів такий. Що. Опа. Так, чуть би граблями мене не дарило. Так, отут у нас рів такий, що між дачами. І тут вода трохи ми так копаємо. І дивіться, які гриби виросли. Не знаю, що це за гриби. Може, якісь їстівні, а може ні. І це, я не дуже в грибах розбираюся. Дивіться, які гриби. От моя рука, яка шапка. Дивіться, яка шапка. Які гриби. От такі гриби. Так. Що я сажу? Що я даю в ямки, як сажу сунич? Ну, то і можна і так само полуницю. Значить, суперфосфат. Тут в мене суперфосфат. І перегній. От і перегній. От я беру ямки це. Значить, так. Я копаю такі. От. Десь в мене орієнтовно між ямками. Сантиметрів 25-30. Значить, на дно ямки я беру трошки суперфосфату даю і суперфосфат прикидаю перегной. Все. От суперфосфат прикидав перегной. І далі сажу сонечку в стаканчика, сажу сонечка і прикидаю землею. Земля в нас волога, поливати не треба. Дасте суперфосфат. Суперфосфат дасть на коріння гарно дасть, що буде гарно розвиватися коріння, перегній дасть всякі. І буде гарна суничка. От у нас в мене стаканчик. Зараз я витягну і посаджу суничку. І будете мати гарну свою суничку. Не треба переплачувати, купляти на базарі, бо на базарі хочуть багато грошей за неї. Так, от тако посаджено. Сонечка посаджена. Ну, загальні правила, що сердечка, старайтеся, щоб сердечко, сонечки не було. От оця сердечка, серцевинка не була землею засипана. І все. Можна по одній, можна по дві. Я саджу, наприклад, по дві. От. Щоб більше було на той рік суниць. Вон тут одна посаджена. Тож сердечко, це коріння засаджено, сердечко не присип. Вон тут по дві. Можна по-різному. Хто як хоче, може собі садити. Якщо посадити більше, буде більше суниць. Посадити менше, буде розростатися на той, через рік буде більший кущ собі. І все, сердечко не присипаємо. Все, садіть суничку, вирощуйте самі собі суничку свого насіння, гарного вам врожаю і мирного неба.